Україна відзначає День гідності та свободи. У цей день 8 років тому на Майдан Незалежності вийшли перші студенти, аби відстояти європейський шлях країни. Так розпочався Євромайдан, який згодом переріс у Революцію Гідності. Сьогодні на Майдані знову зібралися тисячі людей. Багато з них прийшли з квітами. Вони спілкуються між собою та пригадують події Майдану Гідності. Цей день для кожного українця важливий, я вважаю, так як ми маємо пам'ятати, наскільки ціною якою нам дається незалежність і свобода. Більше того, колись я, будучи студентом ще навіть коледжу, в свої 18 років вийшла сюди і на підтримку європейського майбутнього, чисто з великим задоволенням, з хорошим настроєм, гадки не маючи, що з нами потім зроблять, наскільки зґвалтують місто, країну, як вони зруйнують долі людей. Я дуже ціную цей день, дякую кожному, хто виборював майбутнє для нас, можливість жити, можливість подорожувати, насолоджуватись. Це безцінно. Це дуже сумний приклад, але це є приклад, що у нас є такі герої, які навіть йдуть на смерть заради своєї батьківщини. Ну, це дуже зворушливо, це дуже сумно, але це є дійсно героїзм, і я вважаю, що потрібно вшановувати такий день, і тому я сьогодні тут. Люди обговорюють і те, як прожила країна ці 8 постмайданних років, Крим, війну на Сході, але попри це вважають Майдан поворотним в історії України і знову б вийшли, якби ситуація повторилася. Я вже задавала собі не один раз питання, чи пішла би я на Майдан, знаю, що все так закінчиться. Я би все одно пішла, бо Європа давно вже зробила той велосипед, який нам не вдалося зробити за всі ці роки. І я вважаю, що в нас все вийде. Але цей шлях ось виявився такий складний. І Путін – найбільше зло, яке нам заважає. Попри всі негаразди, які зараз відбуваються зміною влади, ми тим не менше не могли мріяти, наприклад, при тій владі попередній, яку революція змила, що ми отримаємо Томос, що ми будемо мати свою церкву українську, справді українську, а не тільки за назвою. От, що ми будемо справді робити, ну, якби, справді українську державу, яка не буде там дружити за газ чи за якісь інші ковришки з північним сусідом. От, і, ну, нарешті відчули себе людьми, незважаючи так, на все, що потім відбувалося, чи зараз відбувається певною мірою, хоча теж зараз влада міняється, бачимо, трошки патріотичніша стає, ніж була на початку. От, але, тим не менше, як кажуть, ми мусимо пам'ятати ці славні сторінки нашої історії, якими є наші майдани. Не обійшлося і без провокації. Група людей на фасаді «Глобусу» розгорнула банер із портретами Володимира Зеленського та Андрія Єрмака із написом «Їхня брехня принижує». Проте за 20 хвилин банер розірвало навпіл від пориву вітру. А пізніше колона людей намагалася прорватися до офісу президента, але поліція їх не пропустила. Під вечір пам'ятна хода рушила алеєю героїв. Її учасники зі свічками в руках і синьо-жовтими прапорами скандували «Герої не вмирають». Хода завершилася поминальною службою за героями Небесної Сотні та всіма, хто віддав життя за Україну. Ти сьогодні клав квіти, так? Так. Ти знаєш, що ти люди робили раніше? Воювали. А за що? За Україну.